школа. То відділ розвідки, вони нас попросили машину для розвідки, для того, щоб вони могли працювати в зоні АТО. Самообороні ми передаємо і через них то робимо, тому що це не перша наша акція. Хлопці тим займаються, вони більше знають, що, де, до чого. На сьогоднішній момент ці прибутки треба кидати для оборони нашої держави. Це вже не перша допомога мережі, даної мережі магазинів від фірми «Овація». Даний автомобіль – це вже 23-й автомобіль на рахунку самооборони, який у нас спільно з небайдужими мешканцями, підприємцями передає в зону АТО. Даний автомобіль поїде до Національної гвардії України, спецпризначення до розвідки. На дорогу приблизно йде одна доба, щоб доїхати в зону АТО. Ну, до двох днів автомобіль буде вже за місцем. Хлопці, які знаходяться на передовій, могли мобільніше, скажімо так, пересуватися в зоні АТО, бо розуміємо, що на спецтехніці, такі як БТР, танки, вона є менш, скажімо так, рухлива і відповідно є потреба в таких цивільних машинах, щоб не привертати зайву увагу до бійців. Наша участь в тому, що ми безпосередньо доставляємо автомобіль на передову. Крім цього, що поїде автомобіль, ми його завантажимо потрібними речами, амуніцією військовою, продуктами. Також з автомобілем на прохання хлопців військових в зону АТО відправиться маскувальна сітка, яка була виготовлена в Винниках в школі-інтернат.